У Чернігові створили місцеву силову структуру – муніципальну поліцію. Головним завданням цього органу буде наведення жаху на несанкціонованих торгівців, недобросовісних порушників норм благоустрою та протизаконного паркування. Всього в штаті передбачено 22 особи із середньою заробітною платою понад 5 тисяч гривень. Чернігівці доволі скептично поставились до новини про створення цього поліцейського комунального підприємства. Тільки практика може показати, що вони можуть зробити. А так ми сподіваємося на краще. Тут від мера багато залежить. Якщо вони погодні діли, то я думаю, нічого не зміниться. Абсолютно. Всі люди, лише би ми люди. Ну а хто такі муніципальні? Які права, які обов'язки? Що вони можуть? Мера охороняти таке. Я думаю, це блаш. Побачимо. Я нічого не очікую від муніципальної поліції. Хорошого нічого не буде, я так думаю. У нас достатньо міліції, поліції, можна без їх обійтися. Очікуємо дуже хорошого, але поки нічого не бачимо. Ну, щоб на зустрічу людям йшли як-то, щось більше робили. Я не розумію її сенсу. Лишня трата грошей з бюджету, як завжди. Ой, нічого хорошого. А чому? Ну, а яка у нас поліція? Скажіть, а? Ну так це те ж саме. Щоб було більше до людей повернулися, не так, що тільки для них і все, а люди всі в стороні завжди. Ну як, нічого плохого від них не бачу. А хорошого? Ну і хорошого також. Будь-яке нововведення – це завжди добре. Будемо просто вважати, що раз нововведення, то воно все-таки веде до чогось гарного. Я прочитав на конкурсній основі, там пройшов чоловік, який був замішаний. Каких-то там с журналистом или вроде с корреспондентом, с кем-то там в газете, я уже точно не помню, его выбрали. Он был вроде охранником мэра или что, да? Ну, в газете было написано, в Черниговской. Тоже, я так считаю, не сильно правильно. Надо ее не снимай. Ну, мы на Чернигова, так нам параллельно.